Як почуваєшся? Хвилиночку. Я кіт! Від режисерів «Людей у чорному». Але чому я? Ти ігнорував свою сім'ю. А коли тато приїде? Одразу після роботи. У тебе є тиждень, щоб усе виправити. Інакше так і залишишся котом. До кінця свого життя. Але я ненавиджу котів! Так у цьому і фішка. Цього літа. Пане Пухнастику, дивись. Серйозно? У нього 9 життів. Нащо мені той лоток? Хей! І лише один шанс. Про любов говорити мало. Її треба показати. Ти мій найкращий подарунок. Утопи мене. Щоб усе виправити. Мені іноді здається, що очима кота на мене дивиться тато. Кепський з мене був батько. Але оп! А котам рентген роблять? Так, КТ. Кевін Спейсі, Дженніфер Гарнер і Крістофер Уокен. Не співаєте! Усміхнись для Інстаграму. Гей, ні-ні-ні, ні за що! Гей! Фу! Вийшло. 9 життів.